підготовка до травневих свят, підготовка до відзначення 70-ї річниці завершення Другої світової війни і перемоги у Великій Вітчизняній війні, і заходи безпеки, які повинні вживатися органами внутрішніх справ і в цілому системою національної безпеки. Російські терористи будуть далі провокувати ситуацію, і зрозуміло, що Російська Федерація не відступає від своїх планів щодо дестабілізації ситуації в Україні. Тон вони змінили, але дії вони свої не змінили. І тому вірити Росії і їхнім терористам неможливо ні за яких обставин. Саме тому нам треба бути готовим давати чітку і аргументовану і сильну відповідь, в тому числі і щодо забезпечення безпеки громадян на вулицях, щодо попередження терористичних атак і притягнення до відповідальності винних у скоєнні відповідних злочинів. Минулого тижня я попросив Арсена Борисовича, щоб Міністерство внутрішніх справ разом з Національною гвардією вивело посилені патрулі в містах-мільйонниках і на тих територіях, які прилягають до зони антитерористичної операції. В першу чергу мова йде про Харків, Запоріжжя, Одеса, звичайно, місто Київ. І по іншим містам, по яким МВС вважає за необхідне, також вивести Національну гвардію на вулиці з метою посиленого патрулювання. В цілому по всій території України я прошу Міністерство внутрішніх справ разом з Службою безпеки України з Національною гвардією забезпечити посилене патрулювання і посилену охорону громадського порядку. Ви підготуйте просту, зрозумілу рамку, по якій керівник Служби безпеки Арсен Борисович, а ви керівник обласного управління внутрішніх справ, перед травневими святами повинен вийти на обласне телебачення, вийти в газети і сказати народу, от як ми забезпечуємо безпеку. Тут у нас будуть патрулі, тут у нас буде видима частина забезпечення безпеки, тут ми будемо працювати в закритому режимі, і від вас, як від громадян, необхідно пильність, інформування про будь-яку загрозу, співпраця з працівниками органів внутрішніх справ і Служби безпеки. Окремо в кожній області необхідно провести зустрічі з всіма охоронними структурами, які працюють у відповідній області, і в обов'язковому порядку з власниками і охороною великих торгівельних центрів, і також там, де є місця масового скупчення громадян. В першу чергу це стосується Міністерства інфраструктури. Аеропорти, вокзали, залізниця і інші об'єкти, де люди будуть постійно перебувати, і тим більше на святах, от саме транспортна інфраструктура може бути об'єктом номер один по терористичній загрозі. Основне – взяти під контроль масові місця масового скупчення громадян. Це перший. Другий – щодо відзначення цих свят, то завтра уряд затвердить відповідний робочий план відзначення і буде відповідне розпорядження уряду. Я просив би, щоб всі керівники обласних адміністрацій чітко виконували розпорядження Кабінету міністрів, яким чином ці свята відзначити і яким чином забезпечити безпеку громадян і не дати можливості спровокувати ситуацію, тому що зрозуміло, що росіяни вкидують великі гроші. У них ще залишились тут певні терористичні мережі, які будуть пробувати провокувати протистояння, в тому числі і на ідеологічному рівні, тобто соціальна, політична, ідеологічна дестабілізація – це завдання Росії. Наше завдання – превентивні заходи, боротьба з цим і захист громадян. І четверте – це, звичайно, робота повинна бути по тому, щоб знищувати всі ці терористичні організації, які росіяни точно порозселяли ще років 10 тому, і вони мають ці мережі, виколупувати кожного і сажати. Тобто знищувати всі терористичні мережі, які є в країні. І тут це ваша спільна робота разом з Міністерством внутрішніх справ.